Одеса – місто з підприємницькою жилкою. І якщо є бажання працювати на себе, сплачувати податки і створити одно або два нових робочих місця за допомогою державних коштів, в новому офісі, зроблено в Україні, проконсультують, як це зробити. Офіс відкрився у приміщенні міського центру зайнятості. До його заснування доклали зусиль Мінекономіки, Державна служба зайнятості, профінансував уряд Японії в співпраці з програмою розвитку ООН. Мета – надати нові можливості місцевим підприємцям. Суспільство в області, в місті максимально самодостатнє, максимально саме собі може забезпечувати добробут. І не тільки власне, да, там, ну, своїм сім'ям, але й створювати додаткові місця робочі для тих людей, які живуть навколо. Тому розвиток середнього бізнесу, малого та середнього бізнесу, не для кого не секрет, що це є, як то кажуть, да, там, основа, хребет економіки України. Одеський офіс зроблено в Україні вже 9-й в державі. Тут підприємці або ті, хто бажає ними стати, можуть дізнатися про умови і зареєструватися для участі в програмах державної підтримки бізнесу. Фахівці розповідають, як оформлювати грантові заявки, як взаємодіяти з державними органами, банками, іншими установами. Офіс зроблено в Україні, може прийти будь-яка людина, може прийти будь-який бізнес для того, щоб отримати консультацію, поради, допомогу в заповненні там необхідних документів. На даний час близько 1000 людей отримали різноманітні консультації. Половина переважно це дійсно на отримання мікрогрантів в рамках проекту «Власна справа». В офісі можна ознайомитися з усіма видами вже діючих грантів і компенсацій, які надає держава бізнесу. Закупівлю української сільгосптехніки, на модернізацію переробних виробництв, гранти ветеранам. Одною з найуспішніших грантових програм стала «Власна справа», долучитись до якої через відкриття офісу тепер зручніше, вважає Юлія Жовтяк. В рамках даної програми ми надаємо мікрогранти в розмірі 250 тисяч гривень, до 250 тисяч гривень для створення або розвитку власної справи. От за цей період, майже там, 2 роки, вже видано близько 17 тисяч грантів і видано 650 грантів для учасників бойових дій. Власна справа для ветеранів – це грант у розмірі від 500 тисяч до 1 мільйону гривень за умов співфінансування. 70% – держава і 30% – отримувач гранту. Державні кошти можна витратити на обладнання, сировину, оренду, рекламу і лізинг. За умов воєнного часу економіка Одеської області намагається вистояти і адаптуватися, зазначили на відкритті офісу «Зроблено в Україні». Незважаючи на складнощі транспортування і реалізації продукції, а також обмеження електропостачання, у регіоні продовжують працювати майже 100 тисяч суб'єктів малого і середнього бізнесу. На Одещині 5 тисяч підприємців почали роботу в минулому 23-му воєнному році. Ті з них, хто вже скористалися державними та регіональними програмами підтримки, теж були присутні на відкритті офісу «Зроблено в Україні». Під час зустрічі за круглим столом вони поділилися своїм досвідом. Роман Касай зараз одесит, а до війни мешканець Бахмуту, також 8 місяців тому прийняв рішення отримати грант або безповоротну фінансову допомогу від держави. Приїхав з одним чемоданом, з однією валізою, і заново все починається. Тобто винайшли житло, знайшли роботу, взяли участь у мікрогранті, розпочали свою справу. Роман – людина з інвалідністю другої групи. Переїхавши до Одеси, він вирішив вперше зайнятися підприємництвом – виробництвом їжі швидкого приготування. Почитав інформацію на сайті центру зайнятості, потім подав через Дію бізнес-план. І не було ніяких помилок, не повернули? Перший раз повернули, да. Доробив і подав. Всі затвердили бізнес-план, перерахували кошти, почали реалізовувати. Тобто вже кошти всі витрачені, обладнання закуплене. На наступному тижні все будемо відкриватися. Роман отримав грант у розмірі 250 тисяч гривень. За умовами гранту він взяв на роботу 2 особи. І це теж вимушені переселенці з Бахмуту. Директор Державного центру зайнятості зазначає, що нові робочі місця і сплата податків – головні умови для отримання допомоги від держави. Грант отримується на 3 роки, контролюється вся програма Державної служби зайнятості, є відповідний моніторинг, він робиться як безпосередньо декілька разів з виїздом на місце проведення підприємницької діяльності, всі інші речі ми робимо шляхом онлайн
обміну з податковою. Якщо підприємець за 3 роки сплатив податки на суму, яку він отримав як грант, він виконав умови цього договору, цього гранту. Усю детальну інформацію щодо грантів, які надає держава, в Одесі сьогодні можна отримати в регіональному офісі «Зроблено в Україні». Тут повідомили, що планується відкриття таких місць комунікації та допомоги підприємцям ще в 5 районах Одещини.